Пульс, пульс, пульс. Не пускати! Ні, не пускати! Погнали! Рівняння до середини! Рій імені Петра Сайдачного Соколята до початку проведення конкурсу строїв поряд вишиву. Ройовий учень мальчиш. Рій, браво! Руч! Рій, рівняй струнку! Піснею кроком руш. Дністровська хвиля грає, козак на коня сідає. Прощай, каже він дівчині, козак іде з України. Другий починає поки поводити. Рухи відганяйте. Мар'яна, рухом повзе! Вала повзе за ними рухом! Форма вниз, голова вниз. Не Добрий день.